25 лютого о 19 годині до мукачівських правоохоронців на лінію 102 надійшов виклик про вбивство, яке сталося на автозаправній станції, яка знаходиться ось за цими зеленими воротами. Як стало відомо, загиблим виявився 20-річний мукачівець. Хлопець працював на АЗС, де сталося вбивство. Знаходиться заправна станція на вулиці Кооперативній. На тілі загиблого правоохоронці виявили сліди насильницької смерті. Відомо, що удари йому наносили по голові. Саме вони і призвели до летальних наслідків. Надійшло повідомлення про те, що в Мукачеві по вулиці Кооперативній побили та пограбували людину. На місці події виїхали працівники поліції, де виявили тіло молодого хлопця без ознак життя з травмою голови. Загиблим виявився 20-річний мукачівець. Оскільки молодого 20-річного хлопця позбавили життя, ймовірно, під час пограбування АЗС у поліції відкрили кримінальне провадження – убивство через корисливі мотиви. Наразі всі зусилля поліції спрямовані на затримання та встановлення осіб, які підозрюються у вбивстві мукачівця. Також слідчі встановлюють можливих свідків та очевидців цієї події. І звертаються до громадян, яким відомі будь-які подробиці, телефонувати на лінію 102 або звернутися у Мукачівський відділ поліції.